Якщо ви купили нову квартиру в новому будинку, то можете не переживати, вона вже є в реєстрі. Але якщо це старий будинок до 13-го року, у вас є право зареєструватися, що ви були впевнені, що у вас не тільки на папері в БТІ лежать ці документи, десь згорять, щось трапиться, і все. Ви тоді не знаєте, як довести, що це ваше майно. А тепер тільки цифрове право собственності на квартиру, або якраз такі от старі бумаги от старого образця, плюс нова електронна реєстрація? Воно працює за заявничим принципом для цих тих, хто мав майно до 2013 року і ще не зареєстрував. Ви прийшли, наприклад, ви перепродаєте квартиру, ми її побачили, вона вже внесена в реєстрі. Тому це право громадянина і не його обов'язок. Це лише для його захисту. Але ми намагаємося перевести вже і приучити наших громадян не тільки, щоб папірець доводить ваше право власності. Насправді, папірець підробити набагато легше, ніж дані в реєстрі, який захищений. А от зараз чоловік піде купить квартиру, йому бумагу видадуть, або вона вже буде просто от, якби, електронна запись, тільки виключно підтверджує його права? Йому буде треба цей документ, він вдома на принтері роздрукує цей документ, так. І він буде мати власний індивідуальний номер, і це буде доводити його право власності. Якщо чоловік захоче, прости, пожалуйста, мені просто буквально останній вопрос. От мене, потім від тебе, потім знову від мене. Якщо от у чоловіка зараз є бумажне, ну, він такий гік, він хоче все перевести в електронний формат, він йде, наприклад, куди йому йти і скільки займе процес внесення його права собственності на квартиру в електронний реєстр? А це і було наше завдання – спростити для громадян сам процес реєстрації власності. Тому що раніше була реєстраційна служба, вони відчували, що вони монополісти. Хочу зареєструю, хочу знайду якусь там умову, чому я не зареєструю, а може ви мені хабаря занесете. Була велика черга, щоб чергу прискорити, також треба було 200-300 гривень заплатити. Тепер, після прийняття нових законів, які вступили в дію з 1 січня, ви можете реєструвати свою власність і бізнес навіть у нотаріусів, у місцевих органів влади, це ЦНАПи, які є майже по всій країні, а також це будуть акредитовані суб'єкти. Мін'юст лише ще 3 місяці виконує цю функцію на перехідному періоді і повністю її віддає. Тому у вас є дуже широкий вибір. 7 тисяч нотаріусів по країні, які дуже швидко, без черги, вам це зроблять будь-який день. З приводу термінів, до 5 днів максимум у ЦНАПі, і вартість не змінювалася кардинально. Ну, скажу вам просто, вона різниця від площі квартири, приблизно 140-150 гривень. Насправді все відбувається дуже швидко, бо і документи прості. Ну, що вам потрібно просто розуміти для того, щоб зареєструвати нерухомість? Ви берете правостановлюючий документ, або договір наслідування, або куплі-продажу, паспорт, ідентифікаційний код, сплачуєте цей адмінзбір, ідете або до нотаріуса, нічого копіювати навіть не треба.